Друзі, привіт! Ми з вами знову на Тержниці. І дивіться, щоб ви розуміли, які тут популярні місця. Це ось на початку, отам от вхід, двері. І тут навіть невеличка черга. Нарешті це місце сьогодні відкрите. Воно чомусь майже завжди закрите. Тут я завжди купую зелень. Овочі теж інколи. От. Але зараз я хочу пробігтися спочатку до свого улюбленого фермера, тому що хочу купити у нього полуничку і черешню, якщо буде. От, а потім сюди повернусь. І, в принципі, зараз навіть не буду купувати, а тільки пробіжусь, покажу вам. Тому що у мене в руках уже дві сумки. А ні, три навіть. Одна ще через плечі. І камера в руках. Тому я купувати не зможу з камери. А потім я вам уже покажу все, що я куплю. Ну от ви розумієте, так, що є місця, де зовсім мало людей, а є місця, де навіть вишукується черга. Так, є в нього черешня і є в нього полуниця. Так, полуниця по 100, черешня по 130. Так, я, друзі, зараз просто швиденько пробіжусь. Боже, дивіться, скільки сьогодні людей на Тержниці. Ой, а знаєте чому? Це сьогодні субота. Субота ранок. Ось тут теж гарне місце, теж черга є невеличка. Субота ранок і базар сьогодні працює тільки до 2-ї години дня. Завтра неділя він не працює, а буде працювати тільки з понеділка. Тому такий ажіотаж, по-перше, у людей вихідний, і вони можуть купити тільки у суботу зранку до обіду. До речі, у нас в Києві зовсім інший графік роботи таких от базарів. У неділю базари працюють. Ну, я не знаю, як в інших містах України, але у нас в Києві на Оболоні завжди базари працюють. І в суботу, і в неділю, а в понеділок у них вихідний. Дивіться, яка капуста молода. Дивіться, яка форма головки, конусна. Вона по 25 крон. А, і он вона теж. Тут є ще й кругла. Кругла по 35, чимось дорожче. А ота по 25. Молоденька, навіть розрізали її, показують, гарна. Друзі, дивіться, хочу показати ще один цікавий чеський спеціалітет. У них є буряк, ну такий звичайний, як і у нас. Ось він молодий. Він по 30 крон за кілограм. А є ще у них ось такий оранжевий. Жовтий, оранжевий. А, він у них називається златий, золотий. Репа, репа злата. Репа – це буряк. Теж по 30. Подивіться, яка цікава репа. Так, а це репа червена. Теж по 30. Що у них є ще такого спеціалітетного? Буває у них морква біла і морква чорна. Ну сьогодні немає. Сьогодні тільки звичайна морква. А ось буряк отакий золотий. Я не знаю, я в Україні його жодного разу не бачила. Можливо, треба буде колись купити і щось зробити, але ж це борщ не буде червоний. Цікаво, який він в розрізі. Тут навіть не видно, чи він в розрізі білий, чи він такий же самий, як і зверху. Правда ж цікаво? Який гарний кріп, правда? Такий величезний пучечок. Я вже купувала такий великий пучечок кропу, навіть його весь і не використала, більшу половину його насушила, але сьогодні знову ж таки куплю, повернусь туди, а тут куплю зараз огірочків, а кріп хай сушений в мене буде на зиму. От,
свіжий куплю сьогодні, тому що свіжий хочеться все-таки зараз використовувати з огірочками малосольними і з картоплею молодою. Друзі, зараз забуваю вам показати, що тут ось на ринку, на вході, ось уже вхід, є банкомат і навіть до нього черга є. Чому, друзі? Тому що тут на тержниці розрахунок тільки готівкою. У них немає навіть касових апаратів, тобто не можна карточкою розрахуватися. І я завжди вам забувала це сказати, а це ж така головна особливість. Якщо ти не взяв з собою гроші, а тільки з карточкою пішов, і якби не було цього банкомату на вході, то ти нічого тут і не купив би. Так що майте на увазі, українці, які тут знаходяться у Празі, або ж беріть з собою гроші, от. Або ж просто знайте, що є банкомат, де можна зняти гроші. От, і я зараз вже виходжу, друзі, тому що я вже скупилася. Ось зараз буду вам показувати. Дуже-дуже важка сумка, кульок. Значить, отже, ось тут у банкоматі можна зняти готівку і без комісії з будь-якого чеського банку. От. Якщо це тільки не український банк, тому що там комісія, звісно, буде. Отже, друзі, показую швиденько свої покупки. Я тут вийшла уже з базару і на лавочці вирішила вам показати. Дивіться, купила огірочки. Огірочки домашні, дуже-дуже гарні, такі от білобокі, я такі якраз люблю. От, вони по 50 крон за кілограм. У мене тут на 75 крон. Далі, полуничка, це там у фермера. Тут трошки більше, ніж кілограм, тому 120 крон. А за кілограм 100 крон. Ну, у мене на 120. Черешня тут 130 крон, дуже гарна. Дивіться, яка. Кілограм. І кріп, кучачок кропу. Все-таки вирішила купувати не той такий величезний, високий, а такий звичайний, тому що той... Ну, вже з зонтиками, вже старий, і він мені буде потрібніший влітку, коли я раптом знову надумаюся робити консервацію, то мені потрібно буде той кріп. І він там у них завжди є все літо, тому я так буду купувати такі високі пучки із зонтиками. А оцей дуже гарний, теж по 25, але він такий, бачите, він теж густий, його теж достатньо. Картоплю молоду не купувала, тому що в мене ще є вдома. Я достатньо купила ще раніше. От, значить, розказала вам ціни, здається, на все. Все це разом мені коштувало 350 крон. Ну, не дешево. Якщо ще порахувати на українські гроші, я навіть не буду, щоб не розстроюватися. Ну, дорого, дуже дорого. Полуничка, до речі, уже відходить. Він уже казав, що це вже остання, або ж уже майже остання. Тим більше, що... думаю, така вона вже, але вона вся сухенька. Бачите, вона вже не така гарна, як минулого разу я показувала, не така вже сильно відбірна. Але вона сухенька, хоча тут уже йшли у Чехії дощі. От уже погода в нас змінилася, похолодало і йдуть дощі. От, але все рівно я ось вирішила купити ще, поласувати себе цією полуничкою. Діти мої вже поїхали, тому пригощати нема кого. А себе теж хочеться інколи порадувати. І ви теж себе радуйте, друзі. Все, всього вам найкращого. Підніму ж камеру. Ось я від цієї тержниці недалеко відійшла. Отам я завжди купую. 22-й павільйон. Це інформація для тих українців, які тут живуть у Празі і раптом захочуть купувати щось смачненьке, тому що в супермаркеті ви такого не знайдете. Все, друзі, усього вам найкращого і до нових зустрічей!